Активістка-інтелектуалка Євгенія Матвєєва з Долини завітала до студії «Спробуй наживо». Дівчина має настільки широке коло захоплень, що важко уявити, коли ж вона знаходить час на спів. Це улюблені предмети в школі є? Іноземні мови – англійська, німецька, польська, також українську люблю мову. Все, ховаюся під стіл. А тим часом музика – одне з улюблених занять, адже спів – то для душі. Ти моя весна, ти мої крила, ти для мене пісня солов'їна. Буду я завжди про тебе дбати і про тебе лиш пісні співати. Про кого ця пісня, дізнаєтеся, якщо увімкнете Галичину в неділю об 11:50 та о 20:00. Тоді ж дізнаєтесь, яку пісню ми обрали для роботи з оркестром. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.